Ви знаєте, мені зараз так важко говорити, згадувати. Для мене це був такий жах і цілу ніч. Пані Ніна показує на телефоні світлину своєї доньки Олени. 16 вересня їй має виповнитися 48 років. У ці хвилини за її життя борються медики Дніпра. Постраждала, працює на ринку, торгує м'ясною продукцією. В момент терористичного акту, розповідає мати, якраз завершувала роботу. Вона була на роботі. О 2-й годині в неї закінчується робота. Потрібно було все складати. А о 2:10 прилетів снаряд. Це було схоже, як у Краматорську в минулому році. Стільки загиблих, поранених, було дуже страшно. Все в крові, машини горіли, все стріляло. Олена – одна з найважчих постраждалих, яку евакуювали до Дніпра. Відлома прямо в сосуді головного мозку. Наші нейрохірурги вже готові провести цю надскладну операцію, але цієї кондиції, яка потрібна, яку дозволяють реаніматологи, ще не достигнуто. Ми робимо все можливе, щоб обов'язково вітальні функції запрацювали, і всі ті операції, які були заплановані, ми обов'язково закінчили. Внаслідок ракетного удару по ринку Костянтинівки поранень зазнало 33 людини. З них 6 екстрено доставили до Дніпра. За словами лікарів, усі вкрай тяжкому стані. Пацієнти на апаратах штучної вентиляції легень. Наймолодшому 19 років, найстарші 57. Людмилі 57 років, вона також цивільна. Її також стан критичний, важке поранення грудей, живота, кінцівок. Це та жіночка, про яку я казав, в неї була зупинка серцевої діяльності, але реаніматологи її завели, і ми дбаємо про неї так, щоб вона обов'язково змогла вижити. Аби стабілізувати поранених, всю ніч в реанімаціях працювало 40 фахівців. Провели 6 операцій і постійні переливання крові. Однак загроза життю для пацієнтів зберігається. Всі вкрай важкі. Там, де взриваються ракети, а це кілька тонн вибухової речовини, на жаль, нічого живого не зостається. Камні перетворюються в пісок, а людські тіла вириває з усіх кінців і ламає кістки. Так що в лікарні робимо все можливе, щоб вони вижили. З Дніпра Олена Медалюк, Ігор Лисковець. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.